Слід Аксьонова у трагедії рейсу MH17. Міжнародній слідчій групі доведеться з'ясувати роль так званого прем'єр-міністра анексованого Криму в організації катастрофи малазійського Боїнга у небі над Донбасом у липні 2014 року. Така позиція МЗС України, і про це на своїй сторінці у Фейсбук написала заступниця очільника відомства Олена Зеркаль. Напередодні у Нідерландах оприлюднили імена перших 4 причетних до цього злочину. Це сумнозвісний Ігор Гіркін, колишній полковник ФСБ та активний учасник російської збройної агресії в Україні, а також ще 2 російських військових – Сергій Дубинський та Олег Пулатов, і українець Леонід Харченко, який воював на боці так званої ДНР. Окрім того, міжнародні слідчі згадали і прізвище Аксьонова. Йому закидають організацію військової підтримки проросійських бойовиків на Донбасі. Слідство ще доведеться з'ясувати роль так званого прем'єр-міністра Криму Аксьонова та інших високопосадовців Російської Федерації у організації цього злочину, а також назвати його безпосередніх виконавців, членів екіпажу горизвісного «Буку». З висновками міжнародних слідчих щодо перших обвинувачених у трагедії MH17 повністю згодні Сполучені Штати, Канада та Велика Британія. І всі вони закликають Росію нарешті почати співпрацю з прокуратурою Нідерландів. У своїй заяві держсекретар Майкл Помпео зокрема наголосив, що саме від Росії залежить, чи постануть перед судом винуватці авіакатастрофи. Ми пам'ятаємо вимоги Ради безпеки ООН про те, що відповідальні мають бути притягнуті до відповідальності і що всі держави повинні повною мірою співпрацювати зі слідством. І саме тому ми закликаємо Росію поважати і дотримуватися резолюції Ради безпеки ООН і забезпечити, що всі обвинувачені, які зараз перебувають в Росії, постали перед судом.